будемо починати наш захід, нашу всеукраїнську конференцію. Ми розпочинаємо нашу конференцію. Запрацювали. Доброго дня ще раз, шановні колеги. Ми розпочинаємо наш довгоочікуваний захід, всеукраїнську конференцію головних редакторів комунальних друкованих засобів масової інформації. Мене звати Сергій Тиміленко, я перший секретар Національної спілки журналістів України і наразі виконую обов'язки голови НСЖУ. Ну, а власне, коли ми запланували цей захід, цю конференцію, ще не було такої радісної новини, як прийняття Верховною Радою закону про реформування, який дебатувався не один рік або більше, там, 15 років. Тому, коли вже Верховна Рада прийняла рішення, то, звичайно, інтерес до цієї конференції суттєво зріс у головних редакторів, які вже втомилися від участі в конференціях і круглих столах, де дебатується, але, на жаль, не приймалося рішення. Тому ми вибачаємо за деякі технічні моменти, незручності, оскільки, знову ж таки, величезний ажіотаж після рішення Верховної Ради. Ми вирішили не відмовляти. І дійсно, сьогодні у нас тут зібралися не лише, як ми говорили, там пілотники, ті редактори, які хочуть бути в пілотному проєкті, а й розвідники, ті редактори, які хочуть подивитись на перші які стадії для себе прийняти рішення, оскільки ми все ж таки розраховуємо, що закон буде підписано президентом і буде впроваджуватись в дію. От. На початку я хотів би надати слово нашим гостям цієї конференції. Після гостей я теж кілька слів озвучу позицію Національної спілки журналістів України в процесі реформування, і ми перейдемо до дискусії. У нас присутні на нашому заході голова Державного комітету України з питань телебачення і радіомовлення України Олег Ігорович Наливайко і Роман Шлопак, який є керівником спільної програми інформаційної Європейського Союзу і Ради Європи. Зараз я надаю слово голові Держкомтелерадіо Олегу Наливайко. Добрий день, шановні колеги. Ради бачити всіх в доброму гуморі. Я зараз в машині почув новини, якісь FM-радіостанції передавали, і кажуть, що редактори і спілка журналістів так прагнули цього закону, що навіть не дочекались, поки підпише закон президент України, і вже розпочинають наради, консультації і зустрічі. Ну, дійсно, ми дуже давно його прагнули, з Сергієм тільки що говорили, від якої дати рахувати оці наші прагнення, чи від 2005 року, коли Рада Європи, при вступі в Раду Європи Україна взяла на себе ці зобов'язання. Це 10 років, або, за версією Сергія, там ще до того було 10-річний період, коли ми готувалися до прийняття цього закону. Ну, але, власне кажучи, це в дусі нашому такому ментальності української. Ми дуже повільно запрягаємо, але вже їдемо так, що ж все тріщить навколо. Тому я думаю, що правильно поступила зараз спілка журналістів, що не чекаючи таких перших дій, ми кінець року наближається і вирішила провести цю нараду, де обговорити і порадитись. Єдине, що в мене трошки делікатна роль, враховуючи, я представляю виконавчу владу, і закон ще не підписаний, а процедура має бути така: підписання закону президентом. Потім після того постанова Кабінету міністрів, і потім після того ми, як орган центральної виконавчої влади, який буде уповноважений на впровадження імплементації цього закону, маємо зробити всі необхідні наші речі. Тому, можливо, в моєму виступі не буде якоїсь такої конкретики, на якісь питання ми зараз не зможемо відповісти, ну, в силу таких етичних моментів, але далі вся ця робота буде йти, і нам дуже важлива думка зараз, коли ми ще можемо певні правки і в тіло постанови Кабінету міністрів, і в подальший порядок перетворення ми можемо внести. Тому це ключовий момент, який нам треба зараз обговорити. Користуючись нагодою, хочу подякувати відразу пану Роману Шлопаку, керівнику
проекту Ради Європи і взагалі київській команді, і страсбурзькій команді за те, що в них вистачило терпіння з 2005 року наполегливо надавати допомогу, певне такий тиск здійснювати в позитивному розумінні цього слова, бо без них було б дуже важко. Я собі знов не уявляю там людину чи структуру, яка ходить 10 років і кожен день розповідає, що от завтра я зроблю то-то чи те-то, і нічого не роблю. Але вони в ті 10 років разом з нами прийшли, і за це ми дуже вдячні. Ну, для спілки журналістів це справа честі, тому що Ігор Федорович Лупченка, колишній голова Національної спілки журналістів, він вважав це своїм пріоритетом, і коли він передавав після з'їзду нам свої повноваження правління Національної спілки журналістів, то він казав, що це ту справу, яку він не встиг довершити, і він, це як його заповіт, який для нас була справа честі. Ми нещодавно підсумовували з нашими європейськими партнерами, а оцей проєкт, в рамках якого і сьогоднішня завтра зустріч наша відбувається, зміцнення інформаційного суспільства в Україні, за підтримки Ради Європи, Держкомтелерадія є бенефіціаром цього проєкту. Підсумовуючи, ми 2 роки от відбувся, як він був затверджений, і ми, на відміну від інших представників реформуючих галузей України, в нашій сфері фактично зробили все в законодавчій сфері, що планували в березні минулого року. Я завжди підкреслюю, що тоді, в березні, зібралися медіаспільнота і для себе дуже чітко обговорила 5 законів, які треба було прийняти. 2 інфраструктурних – це створення суспільного телебачення і радіомовлення. До речі, сьогодні десь в цьому ж теж приміщенні йде подібна конференція, присвячена суспільному, ну, там ми просунулися трошки. Вже не трошки, напевно, вже далі, ніж зараз по нашому закону. 2-й інфраструктурний – це роздержавлення друкованих комунальних державних ЗМІ. Потім це законопроект про гарантії професійної роботи журналістів і зміни в кримінальний кодекс внесений. Діє це прозорість медіавласності, так само проголосована, і розширення зони доступу закону про публічну інформацію. Чому нам це вдалося, чому ми зараз спокійно до звіту уряду підходимо і до підсумків року, тому що якраз об'єдналась медіаспільнота, об'єдналися представники законодавчої влади. На жаль, немає Вікторії Сюмар, вона передавала привіт, в неї сьогодні 2 закони, які вона доповідає в Верховній Раді. Вона планувала бути, але не змогла прийти. Об'єднані можливості виконавчої влади і таким чином і підтримка Ради Європи. Таким чином це от запорука того, що ми зробили. Тепер, вертаючись до закону. Ми в березні цього року, перебуваючи з делегацією редакторів, тут є деякі присутні, передали на експертизу в Раду Європи законопроект. Зроблена експертиза, дуже якісна, з дуже серйозними зауваженнями. І коли ми потім, отримавши її в травні місяці, по-моєму, обговорювали і бачили, що закон має бути проголосований спочатку перше читання, потім з урахування зауважень спілки журналістів і експертів Ради Європи до 2-го читання внесено. На жаль, так не сталося. Не сталося, тому що ми розуміли, якщо не проголосувати за цей закон, це декілька тижнів тому, то він повторить ту саму історію, яка була з попереднім законом, як ви знаєте, в 2-му читанні, просто він був заблокований. Розуміючи, що ті голоси з великою натяжкою збираються, але збиралися ми свідомо, йшли на те, що треба проголосувати в першому і в цілому, розуміючи про те, що потім відразу треба сідати наступного дня за зміни до цього закону, з врахуванням заключення експертів Ради Європи і тих зауважень Національної спілки журналістів. Хочу сказати, що ми супроводжували цей закон в парламенті, ходив як на роботу. Буквально кожного пленарного тижня його включали в порядок денний, я приходив в четвер, але включали або останнім, або передостаннім, або перед таким питанням, після якого зрозуміло, що голосів немає, і іншого варіанту не було. Тому от якраз і наша сьогоднішня зустріч є одне завдань, щоб почати оті напрацьовування, ще якісь поради. У нас є можливість зробити цю роботу над помилками, і є абсолютно впевнені, що в залі будуть голоси, щоб внести необхідні зміни, ті, які нам потрібно.
Ну, я, до речі, хотів от приклад привести, чому будуть критикувати, безумовно, сьогодні, що все-таки треба було друге читання. От у нас такий є невинний, скажімо, закон, скасовано поняття держзамовлення. І от ми міняємо в законі термін держзамовлення на державні закупівлі. В двох словах. От я з ним вже ходжу, не знаю, місяці, мабуть, три з тим законом. І от минулий цей вівторок його доповідав в Верховній Раді, не вистачило там знов-таки декілька голосів, за нього буде ще 100 разів проголосовувати. Тому шансів, що могло бути проголосований в другому читанні наш закон, практично, на мій погляд, не було. Є самий важливий момент – це рік плюс два. Це з тим, що наші опоненти дуже негативно ставились. Вони вважали, що треба з 1 січня оголошувати повну роздержавлення всіх і всього. Ми відстояли. З 1 січня починається пілотний проєкт. Рік у нас є попрацювати з законодавчою сферою. Пілотний проєкт підуть ті, хто хочуть і можуть, або які просто вже не можуть жити зі своєю владою. Є дві категорії. І я думаю, що якраз ми в тому плані протягом року могли би попрацювати. І є категорія редакцій, які не готові зараз до роздержавлення. Нічого тут страшного немає. Це не є якісь наші опоненти. Є три роки. Дуже значний період. За цей час можна різні вносити зміни до законопроекту, знов-таки робити роботу над помилками, і ми спокійно можемо його пройти. Але судячи по тим дзвінкам, які зараз йдуть, з запитаннями, як потрапити в пілотний проєкт, я думаю, що ті, ми в свій час розраховували приблизно 50 видань, я прогнозую, що їх буде значно більше. Зразу хочу попередити, що це не означає, що ми 1 січня, хто не встигне 1 січня в цей трамвай чи поїзд, то вже запізниться. Протягом року йде пілотний проєкт. Про саму процедуру я розповів вже, як вона буде відбуватися, як потрапити в пілотний проєкт. Це буде положення, буде постанова Кабінету міністрів, і ми в Держкомтелраді будемо збирати пропозиції, власне кажучи, хто хоче в нього війти, і потім будемо моніторити. Моніторити вже ми почали, у нас є факти, коли деякі владні керівники намагаються під такий шумок, що от поки що президент не підписав, що невідомо, хто там чим займається, спробувати звільнити тих чи інших редакторів з своїх посад, ну, таким чином така сіра приватизація провести. Хочу відразу попередити, ми офіційно інформували наші там територіальні органи, щоб не допустити цього. Я звертався до спілки журналістів, щоб ми спільно зараз дивилися. Ну, по рукам, я думаю, отримують вони дуже серйозно. Тому, якщо тільки в когось є от подібні інформація, прошу звертати до Держкомтелраді, це наша функція, будемо здійснювати з усією відповідальністю. Після того, як буде розроблений порядок і буде постанова Кабінету міністрів, відкрита буде гаряча лінія, буде створена відповідна робоча група, але трошки пізніше. Знов-таки, я ще раз кажу, що ми зараз на упередження цю конференцію трошки проводимо. Декілька тез ще хотів би висловити. От критикують, що мої земляки львів'яни, знаю, чи я в залі, що в нас і так все добре. Нас фінансує обласна рада. Дійсно, Львівська обласна рада – це така гарна історична традиція, вона дуже добре працює своїми районними газетами. І тому для чого ви це запроваджуєте, і так навколо все погано. Завжди на це відповідь моя така, що дайте шанс іншим. І по-друге, якщо сьогодні все так добре в тій самій Львівській області, можна подивитись на сусідню, на Рівненщину, з питанням фінансування, як відбувається там. Тому ми якраз даємо шанс всім. Хто хоче в роздержавлення, і даємо шанс, хто хоче попрацювати, будь ласка, три роки працюйте, їх ніхто не буде там критикувати, робити з них, що вони якісь там вороги, вони проти там перебудови і так далі. Друга позиція, влада відвернеться, якщо тільки роздержавляться видання. Ну, в мене є питання, а до кого вона тоді повернеться? Я думаю, що навпаки, це буде можливість з владою говорити не з позиції отих там червоних, зелених там, чи яких телефонів, і з командами «Прийди сюди», а говорити як рівноправні партнери. Третій міф – це те, що держава дуже ефективний управлінець, і от якщо газети будуть без державного управління, то вони розваляться, збанкрутують і так далі. Ну, багато прикладів про те, як держава управляє медіа, до себе це так само відношу, це не найкращий приклад, хочу навести, Луганськ-Донецьк. Всі вже говорили про те, що необхідно відновити телевізійне радійне мовлення в Луганську-Донецьку.
От хочу розповісти, що в минулому ще році ми зверталися до Міністерства фінансів, до Кабміну, з тим, щоб профінансувати закупівлю техніки телевізійно-радійної, яка була бандитами захоплена під час подій в Луганську-Донецьку, обласній державній телерадіокомпанії. Бюджет було не включено. В цьому році ми в Держкомтелерадіо знайшли можливість за рахунок комерційної діяльності наших обласних державних телерадіокомпаній всередині в себе в бюджеті знайшли ці кошти. І в лютому місяці, підкреслюю, звернулися з проханням зробити перерозподіл. Ми цей перерозподіл отримали в жовтні місяці. І оце зараз тільки в листопаді цю техніку закуповуємо. І якщо б ми йшли цим шляхом, сподіваючись на державу, хоча представник в даному випадку держави, ми б, можливо, в наступному році щось відновили. Ми пішли до волонтерів, пішли до друзів, партнерів і відновили ще в березні минулого року мовлення на цій території. Тому про те, що дуже ефективні державні менеджери, районні, обласні і центральні, я дуже в тому сумніваюсь. Ще один міф про те, що якщо відбудеться роздержавлення, це ж наші всі газети стануть якісь там антидержавні, і інформаційна безпека в нас розвалиться. По-перше, я хочу сказати, що це означає не довіряти нашому редакторському корпусу, нашому журналістському корпусу. Він не поміняється, він буде той самий. І не буде такого, що сьогодні це проукраїнські газети, а завтра вони стають якісь інші. І безумовно, це просто використання останньої такої надії, щоб утримати цю ниточку від управління тим чи іншим виданням. А в більшості, з моєї практики, це намагання утримати такі бойові листки. Так само у нас подібна ситуація з обласними державними телерадіокомпаніями, коли керівники районні, обласні і центральні, для них це важливо як їхнє видання. Оце, власне кажучи, єдине, що тримає. І теж міф про те, що влада, на жаль, міф, влада міняється, і вона вже не така, як вона була там злочинна і дозлочинна, і інше у відношенні до редакторського корпусу. Завжди навожу такий приклад. Один з директорів обласних державних телерадіокомпаній під час наради по суспільному мовленню піднімає руку і каже, от не треба нам це суспільне мовлення, в нас з владою все добре, вона активно нас підтримує. В той момент мені на мобільний телефон там 8 чи 9 дзвінків від голови обласної ради. Я бачив його телефон. Я кажу, ти знаєш, чому він телефонує? Що ти йому не подобаєшся, просто як людина. І він вимагає тебе звільнити. І це бажання керівників різного рівня, воно було, є і буде. На жаль, тому тільки такі радикальні зміни, як запропоновані законом. І що просив би? Просив би від цієї аудиторії, від спілки, нам треба допомога всім разом. Організації навчання, питання захисту. Нам треба нові об'єднавчі проекти. В продажі реклами, в управлінні сайтами, не тільки в навчанні. Я думаю, що подалі ми маємо ставати такою корпорацією, не юридичною, безумовно, а корпорацією по інтересам, яка допомагає, підтримує друг друга. І тут якраз перший етап – це створення, власне кажучи, пілотного проєкту. І вже треба пропрацьовувати ідею Валерія Горобця про те, що нам потрібен чи зміни в закон, чи окремим законом підтримка малої преси. Безумовно, ті райони, де фізично неможливо буде вижити виданню, це треба зараз проговорювати фінансування. Гроші на це є. Вони є в проєкт, який закладається на децентралізацію. Нам треба це грамотно вивчити, грамотно пролобіювати. І я думаю, що ми ту підтримку таку повинні отримати. Напевно, це все, що я хотів сказати. Ще, до речі, я, на жаль, сьогодні тільки на першій панелі можу бути, бо два питання в Верховній Раді йдуть сьогодні наші. І ми відкрили, зараз відкриємо виставку книжкову в Українському домі. Буде презентація книги Надії Савченко. Запрошую, якщо буде час, підтягуватись в Український дом. Цікаві презентації, дуже гарні книжки, і виставка «Ярмарка». Дякую, успіху. Дякую. Шановні колеги, я хотів би запросити до слова пана Романа Шлапака, який є керівником цієї спільної програми Європейського Союзу і Ради Європи, яка підтримує і спілку, і редакторів в процесі реформування. Сергію, дякую. Доброго ранку всім. Пане Олеже, пане Тетяно. У нас, власне, пан Олег згадав за ту співпрацю між органами влади, Держкомтелерадіо наразі з Національною спілкою журналістів і за підтримки міжнародної програми Ради Європи і Європейського Союзу. На нашому
на нашому засіданні керівного комітету проекту говорили про такий вдалий трикутник. Немає значення визначення. Я думаю, що головне, що справді була динаміка, яка, яку можна назвати плідною, конструктивною. І пан Олег сказав, що ми працювали на випередження. Ця теза дуже правильно звучить. Власне, згадуючи ті заходи, які були організовані в рамках проєкту, де використовувалися повним і дуже ефективно досвід українських тренерів, які представляли газети, які працюють вільними і в нових умовах, і по-іншому. І в нас були і міжнародні експерти на тренінгах. Ми робили такі тренінги в Кущовів в 4 місцях по Україні. Власне, це вказує на те, що ми почали цю динаміку трохи на випередження, але насправді вона була, я з паном Олегом до цього говорив з цього приводу, і він дуже влучно сказав, що насправді вона теж сприяла загальному законодавчому процесу, тому що це питання стояло високо на порядку денному, незважаючи на всі оці перенесення питання в Верховній Раді. Я думаю, що був тиск, і був тиск і завдяки Національній спілці журналістів і Українській асоціації видавців періодичної преси, Телекритика, інші організації громадянського суспільства. І в нас, власне, через проєкт робилося дуже багато по цій реформі. Така дискусія, яка в нас є сьогодні, дуже важлива, вона перша на часі, звичайно, тому що прийнятий закон, вона на часі, тому що є питання щодо того, як в майбутньому організувати імплементацію закону, які механізми створити для того, щоб реформа пішла реально на практиці. І тут важливі, щоб виробити ці механізми, почути ваш голос, щоб цей голос був визначним в цьому процесі, для того, щоб використати в тому числі пілотний проект максимально ефективно і не гаючи час, з урахуванням так само вашого інтересу, перш за все вашого інтересу в цьому питанні, рухатися вперед. І якісно в нас є передумови і приклади для цього процесу. Тому дуже важлива дискусія, маємо дуже багато надій на неї. І я хочу нагадати, власне, те, що робив проєкт, крім низки тренінгів, пан Олег вже про це сказав, була експертиза міжнародних експертів. Ми сподіваємося, що питання вдосконалення подальшого законодавства так само буде на порядку денному. Важливо було тут, звичайно, стратегічно зрозуміти, і я думаю, що є певні, можна так сказати, виправдання того, що закон був прийнятий в першому читанні і в цілому, оскільки були побоювання, що цей процес знов перетвориться трохи в вічний процес. Але я думаю, що ті коментарі, які зробили експерти Ради Європи, є цікавими і актуальними. Я не тільки думаю, я в цьому переконаний, я думаю, що важливо, щоб вони залишалися на порядку денному, щоб дискусія подальшого покращення законодавства теж залишалася на порядку денному. Звичайно, ви можете сказати, ще президент не підписав, а ми вже про це говоримо, що це є важливий пункт загальної стратегії, і безперечно, маємо надію, що в самому процесі підписання і подальшому підзаконних актів, які будуть прийняті, не буде ніяких затримок і, скажімо, непереборних обставин для подальшого прогресу. В рамках проєкту були... Я перепрошую трохи. Ви мене чуєте. В рамках проєкту було надано 3 гранти теж для того, щоб створити повну динаміку таку для майбутнього впровадження закону. І Національній спілці журналістів дуже комплексний грант, в тому числі і цей захід проводиться в рамках цього гранту Українській асоціації видавців періодичної преси і Телекритиці. Наразі, щоб не затримувати нашу цікаву дискусію, скажу, що ці, які питання я бачу зараз важливими і які, безперечно, будуть
центральними або будуть належним чином обговорені, і в тому числі і тут. Безперечно, мова йде про загальну належну координацію, і з цього боку Держкомтелерадіо вже цей процес взяв повністю в свої руки, і маємо надію, що тут, і маємо навіть переконання, що тут процес піде належним чином. Під ті підзаконні акти я вже згадував, пілотний проєкт і умови реалізації пілотного проєкту, можливо, це ті речі, які теж будуть належним чином визначені. Про висновки експертів Ради Європи я вже згадував. Ну і, звичайно, власне, в рамках грантів Ради Європи дуже багато робилося, і через самі заходи проєкту робилося для підняття поінформованості серед редакції журналістів щодо реформування. І цей процес, напевно, має продовжуватися. Нам треба якісно оцінити речі, які були зроблені, і теж критично подивитися на них. Тобто, якщо дуже добре мати визнати те, що було зроблено позитивно, і тут, безперечно, є так само чим пишатися, але з іншого боку критично визнати те, де ми могли би покращитись в майбутньому. Наразі у нас не буде таких можливостей з 1 січня, як цей проект, але будуть інші проекти, і дуже важливо, щоб ми певні пріоритети, в тому числі і за цією реформою, врахували. Я дивлюся, чи... Власне, сьогодні говорила про комунікацію з владою, і я згадую ті тренінги, які у нас були. Тут зараз Костянтин Григоренко сидить, він про це добре знає і багато говорив, в тому числі і по сайтах. Валерій Горобець, Олександр Бухтатий, Тетяна Кочужинська, інші тренери. Я думаю, що дуже важливо.